На сесії Смілянської міської ради, що відбулась 25 жовтня, було виділено 5 мільйонів гривень із міського бюджету на ремонт приміщення у Смілянській міській лікарні, в якому планують створити реабілітаційне відділення. Тепер на засіданні виконавчого комітету внесли зміни до фінансового плану цього комунального некомерційного підприємства. У Смілянській міській лікарні виділено 5 мільйонів на ремонт реабілітаційного відділення. В зв'язку з цим і обладнання. В зв'язку з цим необхідно привести у відповідність їхній фінплада, саме доходи та видатки на цю суму. Члени виконкому за це питання проголосували. Також підтримали передачу товарно-матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України. По програмі підтримки Збройних сил України було придбані квадрокоптери. До виконавчого комітету надійшли листи звернення військових частин з проханням придбати та передати їм квадрокоптери. На комісії попередньо розглянути їхні листи. Прошу підтримати дане рішення та надати дозвіл передати придбані квадрокоптерам військовим частинам, які звернулись до виконавчого комітету. Погодили також місця розміщення об'єктів виїзної торгівлі трьом підприємцям на вулиці Телеграфній та одному на Чорновола. Рішенням виконкому створили комісію з обстеження стану зовнішніх та внутрішньобудинкових електромереж в Смілянській міській територіальній громаді. Комісія передбачена постановою 848 для отримання субсидій людям, які відключилися в законному порядку від централізованого опалення, але встановили його в межах дозволеної потужності. Традиційно вже без ЗМІ розглянули питання, що стосується неповнолітніх. 18 особам надано статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.